Мої вітання в ефірі «Харківські ізвістія» у студії Анастасія Марченко. І далі про найцікавіші події. Харків вводить нові, більш жорсткі вимоги до закладів громадського харчування. Кафе та ресторани працюватимуть під час карантину до 22 години. Маленькі кав'ярні не працюватимуть. Держава не фінансує як належно закупівлю ліків для інсулінозалежних. Наразі компенсація складає всього 42%. У Харківській мерії привітали правоохоронців з професійним святом. Перший віце-мер нагородив поліцейських почесними грамотами Харківської міської ради та подяками міського голови. У Харківській міській раді відбулося засідання комісії з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій. Обговорення стосувалось поточної епідемічної ситуації на території міста. Комісією було вирішено ввести низку обмежень через погіршення епідситуації у Харкові. Далі пряма мова. Хочу сказать, что мы ввели более жесткие ограничительные меры, связанные с сегодня коронавирусом. Прежде всего, это запрет на работу всех кинотеатров. Это первое. Второе, мы ввели ограничение работы системы общественного питания, это кафе, ресторанов до 22:00. И третье, если у кафе нет летних площадок и кафе меньше 50 метров площадью, то такие кафе должны работать только на вынос. Вот. Все остальные те ограничения, которые были, они продолжены у нас. Я имею в виду, что в метро нужно передвигаться в масках, в общественном транспорте, в гостранспорте в масках нужно пребывать, в больших супермаркетах, в магазинах тоже нужно носить маски. Это необходимо в целях безопасности. Все остальное в обычном режиме. Мы будем смотреть на динамику снижения заболеваемости, после чего будем пролонгировать или отменять эти меры. 3 липня українські судові експерти відзначають своє професійне свято. Кращим фахівцям, які працюють в інституті імені Бокаріуса, муніципалітет подякував за роботу. Більше у матеріалі Лесі Копелюк. Без їх досліджень неможливе повноцінне розслідування злочину. Люди цієї професії володіють навичками проведення експертиз від психологічної до товарознавчої. Саме вони можуть визначити на поліграфі, бреше людина чи ні. Встановити оригінальний експонат чи то копія. Дізнатися, обманює гральний автомат чи ні. І ще понад 30 різного роду досліджень, що є вагомим аргументом для винесення вердикту в суді. 3 липня судові експерти відзначають своє професійне свято. В Інституті судових експертиз імені Миколи Букаріуса до свята відкрили експозицію музею. Тут вся історія та напрацювання харківських спеціалістів, як науковців, так і експертів. З експертної збереглися дуже цікаві експертизи, які присвячені дослідженню підпису Наполеона. Також картини відомого українського митця Бурачика. Всі ці експертизи вже ввійшли в історію. Зі свіжих – реконструкція вибухів на військовому арсеналі в Балаклії. У перспективних планах, наголошує директор інституту, лише вдосконалення тих досягнень, що вже є, і розробка нових. За останні роки нам прийнято 10 нових видів судово-експертних спеціальностей. Це дослідження обставин механізму техногенних вибухів, дослідження наявності пестицидів у навколишньому середовищі, дослідження технічного стану ліфтів, підйомних механізмів, гемологічні дослідження, ветеринарні дослідження. Харківський інститут в цьому сенсі, як одна із провідних установ судово-експертної галузі, намагається робити все, щоб експертне забезпечення правосуддя було як можливо якісніше, відповідала міжнародним стандартам. Зараз інститут імені Бокаріуса є повноправним членом міжнародної спілки європейських експертних установ. Сьогодні інститут проводить близько 70 видів експертних досліджень. Серед унікальних – експертиза технічної експлуатації електрообладнання та дорожньо-технічні дослідження. От імені Харківського городського голови Геннадія Дмитровича Кемаса хочу поздравити всіх вас з професіональним праздником. Вы знаете, все мы харьковчане, и мы горды, что мы живем в нашем любимом городе. И я с гордостью хочу сказать, что город Харьков
Это город, в котором есть такой прекрасный научно-исследовательский институт, как институт Бакариуса. Я очень благодарен вам за ваш труд, за ваш профессионализм, с которым вы выполняете свои обязанности. Лише за останні 5 років інститутом виконано понад 60 тисяч різного роду експертиз. Половина – у кримінальних справах. До свята кращих спеціалістів інституту муніципалітет відзначив подяками Харківської міської ради. За останні роки інститут Бакаріуса приобрів совершенно новий зовнішній вид. Тут дуже багато зроблено. Дуже багато зроблено для укріплення матеріально-технічної бази цього інституту. Хочу сказати, що ми сповідуємо концепцію безпечного міста. Город Харків має бути безпечним містом, тому що саме в безпечному місті люди відчувають себе в комфортних умовах. И во многом благодаря нашим судебным экспертам у нас получается сделать город Харьков безопасным городом. Почему? Потому что они стоят на страже закона. Это очень важная институция для города Харькова и в целом для страны. Леся Копелюк та Олександр Іванов, Харківське Известія. Професійне свято ще й у поліцейських, щоправда, 4 липня. Напередодні цього дня в мерії привітали правоохоронців, а найкращих нагородили почесними відзнаками. Детальніше у наступному сюжеті. Юлія Луговська за фахом психолог, але в одну мить вирішила змінити життя та стати поліцейською. І от вже 2 роки дівчина працює правоохоронцем. Мої батьки були дуже здивовані, і взагалі вся сім'я, мої знайомі. Не знаю, могла чи я чимось це мотивувати, але мені хотілося. І коли я прийшла працювати сюди, я зрозуміла, що це моє. Мені подобається те, що я роблю. Мені подобаються мої відчуття, коли я роблю щось важливе. Закон один для всіх. Саме під таким гаслом йшла реформа українських органів правопорядку. Щось вдалося зробити, щось – ні. Але, впевнений перший віцемер Ігор Терехов, без поліції неможливе існування сучасного мегаполісу. Хочу сьогодні сказати вам, прежде всього, слова благодарності за вашу роботу. От себе, от імені Харківського міського голови Геннадія Дольфовича Кернеса. Понимаю, що вам дуже нелегко, понимаю, що бюджету не вистачає, що тяжело знаходитися в цих бюджетних ситуаціях, але все, чим ми можемо, ви знаєте, ми вам допомагаємо. Тому ми вместе, ще раз вам всім, крепкого здоровья, это очень важно, особенно в сегодняшней ситуации. Счастья, благополучия, хороших заработных плат и уважения среди населения. І ще, звісно, важлива підтримка, кажуть поліцейські, і розуміння, особливо з боку органів влади. Нам приємно, що міський голова, що мерія відзначила кращих поліцейських в такому форматі, привітань почергово, оскільки в нас зараз іде карантин, але все одно це дуже-дуже приємно. Ми завдячуємо міській раді за те, що в нас є сприяння і допомога і в засобах захисту, і в усіх нюансах, які стосуються несення служби в такий час. Яна Щетиніна та Віктор Ноздрачов, Харківські Известія. Він став ще одним комфортним місцем відпочинку для харків'ян і тепер повністю виправдовує свою назву. Наш Ігор Безкровний сьогодні побував у відреконструйованому молодіжному парку та вже готовий поділитися і власними почуттями від побаченого, та й містян він теж опитав. Всі подробиці просто зараз. Він сучасний, європейський і зараз повністю виправдовує свою назву – молодіжний. Парк, що по вулиці Пушкінській, вже відкрито, і він став ще одним центром сімейного відпочинку та занять спортом. Ініціатором реконструкції молодіжного парку став харківський міський голова Геннадій Кернес. Роботи велися близько 2 років. Перед проєктантами була непроста та доволі складна задача – збалансувати простір цієї локації, де співіснують поруч і пам'ятник жертвам Чорнобильської катастрофи, храм і спорткомплекс Харківського політеху. Тому в ході реконструкції територію площею близько 1500 квадратних метрів було вирішено розбити на зони, де, не заважаючи один одному, тепер можуть проводити час люди різного віку з різними уподобаннями. Ну що, ходімо і подивимось, як все вийшло. We'll be right back.
максимально комфортно. Здесь сейчас есть зоны для отдыха, для развлечений, для спорта. Я в детстве занималась здесь синхронным плаванием. И сейчас мне очень мило и радостно видеть, как все здесь преобразилось. Поэтому мы с удовольствием сюда приходим. Я люблю Харьков за все. Я рассказываю, что это самый лучший город в Украине. Много где жила, в разных странах Европы. И мы всегда возвращаемся и очень любим наш город. Всем советуем его посещать. Парк замечательный. Мы живем напротив и очень довольны, что нам сделали такой парк. Площадки замечательные, аллейки, озеленение. Ну, в общем, все хорошо. Мы очень довольны парком. И очень благодарна руководству нашего города за то, что нам предоставили такую зону отдыха. Я люблю Харьков, потому что это комфортный город для жизни. Потому что это город спокойный. Это город успешных людей. Город, в котором хочется жить. Харьков, наверное, пожалуй, самый лучший город в этом смысле по сравнению со всеми остальными городами Украины. Вот. Ну, это, естественно, заслуга харьковских властей. Геннадий Анатольевич, большой привет. Большой привет и большое спасибо. Вот. За то, что сделал город таким, как который он сейчас есть. Это, конечно, небо и земля по сравнению с тем, что было. У минулому році в молодіжному парку відкрили урбан-парк. В цьому створили велику дитячу ігрову зону. Доповнили спортивно. Встановили амфітеатр біля спорткомплексу «Політехун», де тепер можна проводити різні заходи. Чи то концерти, чи ті ж самі посвяти в студенти. Також в молодіжному парку побудували найбільший в Харкові майданчик для вигулу собак, де тепер, до речі, можна проводити чемпіонати України та міжнародні змагання. Чи просто можна взяти свого чотирилапого та привести його на тренування. Для цього тут є всі необхідні тренажери. При розробці проєкту парку врахували стежки, по яких ходять люди, і облаштували на їх місці нові пішохідні доріжки. Одним словом, зробили все для людей. Якщо брати з 10 на 10, я вважаю, тому що тут реально комфортно стало відпочити з дітьми, і не тільки просто пройтись вечором з мужем, виходить. Тут класно, звісно, для дітей, то, що різного віку є. Вот. Для собак это очень важно, то, что сделали отдельную совершенно площадку, где собаки отдельно от детей, тоже немаловажно. Спортивная площадка тоже. Я в восторге, потому что иногда утром тоже хочется себя чуть в форму, бодрячком, чтобы быть. Вот. Поэтому реально очень комфортно здесь. Люблю Харьков. Сейчас могу сказать за то, что он стал нереально красивым. То есть и ты ходишь, куда бы ты ни ходил, неважно, парк Горького, парк, уже парк Молодежный, парк Шевченко. Везде очень круто, везде очень комфортно стало. То есть и не стыдно, знаете, вот приезжают родственники откуда-то, неважно, даже за границей. А не стыдно, куда угодно поведи, везде красота, везде природа, везде ухожено, везде чистота. Поэтому я очень люблю Харьков, и для меня это самый лучший город. Тут намного круче, чем давным-давно. Потому что тут много деток, но вечером очень много. И мы не ходим. Сегодня я не пойду вечером гулять, потому что мне надо на день рождения. Я люблю Харьков, потому что тут классно и весело. Тут у меня тут много друзей. Еще я скоро пойду в школу еще. И зубы у меня уже выпадают. Когда идешь в школу, выпадают всегда зубы. Великолепно, очень круто, на самом деле, в самом центре города, потому что мы столкнулись с проблемой, что в центре города, на самом деле, не было толковых площадок, и была прям очередь, чтобы погулять. Здесь все круто, и за счет большой территории площадки, в принципе, есть возможность разграничить даже общение собак как мелких пород, так и больших, то есть сразу в одно время. Плюс еще, что кинологам предоставили возможность здесь заниматься. И как бы ты сразу находишь и комьюнити, с которым ты общаешься, и комьюнити, который тебе поможет, в принципе, привести своего питомца в порядок в плане воспитания. Я люблю Харьков за то, что он многонациональный, и за то, что в Харькове заведено так, что
если ты приехал и реализовался для Харькова, ты харьковчанин, а не просто родился здесь. Молодіжний парк зробили так, щоб він був максимально функціональним. Він реально змінився і тепер користується неабияким попитом. У місті, між іншим, вже багато років поспіль триває програма з відродження харківських парків та скверів. Міська влада робить усе, щоб у Харкові з'явилося ще багато сучасних місць відпочинку для людей, де вони можуть як гуляти, так і займатися спортом або просто вигулювати домашніх улюбленців. Як каже мер Геннадій Кернес, там буде створена така атмосфера для містян, щоб туди хотілося приходити та повертатися знову-знов. І це незважаючи на те, в якому районі харків'яни мешкають. Головне, щоб все було зроблено якісно та зручно. А поки я раджу вам обов'язково вибратися у молодіжний парк і побачити своїми очима те, що вже є. Пройтися алеями молодіжного парку і відпочити по-харківськи. Ігор Безкровний та Ярослав Кононенко. Харківські звістя. Майже 1,5 мільйона українців живуть із цукровим діабетом. І щоденно 200 тисяч потребують інсулін. Для того, щоб хворі мали доступ до життєво необхідних препаратів, державою була створена система реімбурсації – відшкодування вартості препаратів. Ліками хворі повинні забезпечуватись безкоштовно в рамках цієї державної програми. Наразі харків'яни зіткнулись з проблемою. Вони не можуть отримати вкрай необхідні ліки. Чому виникла така ситуація, пояснила заступник харківського міського голови з питань охорони здоров'я Світлана Горбунова. Ця проблема виникла не вперше. Це пов'язано з державним фінансуванням. І ми додаємо гроші до державного фінансування в тому випадку, якщо вони є в місцевому бюджеті. Те, що держава, даючи відповідь людям, які до неї звертаються стосовно інсулінів і інших ліків, для людей з орфанними захворюваннями, переводить це питання на місцеве самоврядування, це неправильно, це лукавство з боку держави. Віце-мер зазначила, що наразі держава профінансувала вартість інсуліну лише на 42% від потреби. 8% мерія покриває з місцевого бюджету. При цьому місто за рахунок своїх ресурсів повністю на 100% забезпечує інсуліном дітей. Світлана Горбунова-Рубан говорить, якщо порахувати потреби лише харків'ян, які страждають від невиліковних орфанних захворювань, то для того, щоб покрити їх, недостатньо всього місцевого бюджету. Тому у нас виникла така ситуація, коли ми розпорошуємо свої можливості щодо співфінансування потреб цих людей між усіма. Ми трошки даємо на фенілкетонурію, ми трошки даємо на гемофілію. Така ж ситуація з інсулінами. Держава повинна фінансувати всіх хворих невиліковних, які потребують ліки все своє життя. Це не може бути обов'язком місцевого самоврядування. Це забрало на себе обов'язки фінансувати інсуліни з 1 квітня. Але вони ці обов'язки не виконали. Тому тут є велика проблема в самій політиці держави, яка стосується, в самій гуманітарній політиці, яка стосується забезпечення життєдіяльності громадян і її розуміння стосовно можливостей місцевого самоврядування. Заступник харківського міського голови з питань охорони здоров'я говорить, що ситуація з інсуліном може покращитись у жовтні. Є ймовірність, ми дуже цього чекаємо, тому що НСЗУ нам обіцяло з 1 жовтня повністю взяти на себе фінансування цих препаратів. Яна Біляєва, Олег Саницький, Харківські звістя. Автоматичне призначення пенсій та накопичувальна система. В Україні триває пенсійна реформа. Що нового і як громадяни отримуватимуть виплати від держави у майбутньому – в матеріалі Марії Соловйової. Пенсійний фонд України запровадив нову електронну послугу – автоматичне призначення пенсії. Відтепер при досягненні потрібного віку та стажу виплати від держави призначатимуться автоматично. Тобто додатково, зазначають в уряді, звертатись та особисто відвідувати органи пенсійного фонду не потрібно. А для користувачів, які ще не є пенсіонерами, сервіс дозволяє отримати необхідну інформацію про майбутнє призначення держвиплат.
Користувачу, який ще не є пенсіонером, потрібно авторизуватися на порталі фонду за допомогою кваліфікованого електронного підпису. Його можна отримати у державних банках чи установах. Після цього потрібно заповнити анкету та додати скановані копії документів, а потім підписати заяву електронним підписом та надіслати її до органу пенсійного фонду. Документи, що підтверджують трудову діяльність, трудову книжку, документи про навчання, військову службу тощо, можна подати завчасно. Трудову книжку може подати як роботодавець, так і сам користувач. До речі, Пенсійний фонд України розпочав роботу щодо запровадження електронної трудової книжки. Після опрацювання заяви на автоматичне отримання пенсії, користувач отримує повідомлення про автоматичне призначення пенсії, дату та розмір виплат. Незабаром, додають в уряді, послуга буде доступна також користувачам, які не мають електронного підпису. Вони зможуть авторизуватись через банк ID або інтегровану систему електронної ідентифікації. У профільному міністерстві відзначають, що від початку роботи сервісу заяви подали вже більше 800 майбутніх пенсіонерів. У той же час, ще на початку року в уряді анонсували запровадження другого рівня пенсійної реформи – накопичувальної системи. Це означає, що після набуття чинності відповідних норм кожен робітник повинен буде спрямувати від 2 до 7% заробітної плати до пенсійного фонду на особистий рахунок. Втім, як відзначають експерти, впровадження такої системи досить сумнівне, адже наразі немає регуляторних актів та інструкцій, як саме повинні відбуватись такі накопичення. Українці повинні розуміти, що заведення другого рівня накопичувальної пенсійної системи повинні будуть заплатити вони самі. Причому гарантії отримати накопичені кошти назад через десятки років немає. Бо управляти коштами повинні невідомі комерційні структури – фонди. А держава, яка змусила людей заплатити відрахування обов'язкові, ніякої відповідальності за їх збереження не несе. Маючи недавній досвід банкрутства більше сотні комерційних банків, які перебували під жорстким контролем НБУ, чи можемо ми довіряти свої кошти новим абсолютно незрозумілим структурам? Окремо економісти звертають увагу і на поточну ситуацію в Україні та світі. Адже за прогнозами падіння ВВП країни у 2020 році складе від 4 до 7%. А у такій ситуації, переконані економісти, подібні стратегічні проекти починати не варто. Адже їх наслідком стане додаткове зменшення доходів громадян і чергове падіння конкурентоспроможності вітчизняних підприємств. Поки немає чітких аргументів фінансових, економічних, соціальних, які б переконали в необхідності впровадження другого рівня пенсійної реформи, і що це вирішить проблему депопуляції в Україні. Адже накопичувальний рівень – перерозподіл грошей, а не створення нових доходів. Якщо у нас буде низька зарплата, то будуть і низькі пенсії. Якщо економіка не розвивається, не створюються нові робочі місця і немає припливу робочої сили, то пенсійна система не буде працювати. Це проблема не тільки України, а багатьох країн світу. Марія Соловйова, Олег Синицький, Харківські Звістя. Ринок оренди житла виявився чутливим до карантинних наслідків, адже більшість його учасників втратила джерело доходу. Як наразі йдуть там справи і коли оренда знову подорожчає, розповість Яна Щетиніна. Квартири є, а от знімати нема кому. Ринок оренди найбільш постраждав від карантину, кажуть експерти. Тож, склалася ситуація, коли вже вільні приміщення пустують довше, аніж зазвичай. І ще зараз менше цікавляться квартирами з поганим ремонтом та хрущовками, навіть якщо будинок знаходиться у гарному місці. Якщо раніше об'єкти недвіжності уходили як гарячі пирожки, і счет іноді йшов не на неділі, и даже не на дни, а на часы, то теперь срок экспозиции увеличился до недель, а иногда и месяцев, если собственники живут еще в той докризисной реальности и не готовы там снижать на те же самые 20% стоимость. А еще рынок оренди впав, бо часто снимали квартиры студенты та иноземцы, котрі якраз зараз поїхали з міста та звільнили житло. Також на зменшення попиту вплинуло і зниження доходів населення. Когда тебя отправляют за свой счет, ты лишаешься работы,
когда полностью стоит сфера обслуживания вся, а большинство тех людей, которые работают в сфере обслуживания, они действительно снимают жилье. Когда у них нет денег, они просто разбираются, особенно молодежь, уезжают к родителям или там все вместе кучкуются, снимают какой-то другой объект недвижимости, и, соответственно, излишнее предложение на рынке возникает. Також профіцит виник через те, що подобові квартири вийшли на ринок вже дострокового житла. Бо під час карантину попит на приміщення на незначний проміжок часу втратив свою ранню актуальність. Та зараз, кажуть експерти, після послаблення карантинних обмежень, ринок оренди житла починає потроху повертатися до первісного стану. Працююча молодь з області, яка якраз найбільш знімає житло у Харкові, знов повертається до роботи. А от остаточно все може стати на свої місця вже з початку нового навчального року. Коли всі ті, хто на невеликий перебіг часу покинуло місто, це ті ж студенти та іноземці, повернуться до міста. Яна Щитиніна та Олександр Іванов, Харківські звісті. Незабаром на українців чекають чергові місцеві вибори. Вони пройдуть за новими правилами. Як саме українці будуть обирати мерів своїх міст та депутатів місцевих рад, дізнавався Ілля Колтунов. Комітет Верховної Ради узгодив новий зразок бюлетеня для голосування на місцевих виборах 2020 року, що пройдуть за новим виборчим кодексом. По-перше, нова збірка законів передбачає пропорційну виборчу систему з відкритими списками. Згідно кодексу, виборці голосуватимуть не тільки за партію, а за конкретного кандидата в списку партії. На виборах голів сільських, селищних та міських будуть застосовуватися два різновиди мажоритарної системи. Вони використовувалися на останніх місцевих виборах в Україні. Все залежить від розміру адміністративно-територіальних одиниць. До 90 тисяч виборців. Для виборів сільських, селищних, міських голів, а також старост застосовується мажоритарна система відносної більшості з голосуванням в єдиному одномандатному окрузі. Обраним вважається кандидат, за якого подано більше голосів виборців. Понад 90 тисяч виборців. Для виборів міських голів застосовується мажоритарна система абсолютної більшості. Тобто переможцем вважається кандидат, який набрав більше 50% голосів від усієї кількості виборців. Осінні вибори на рівні ОТГ, міст, районів і областей будуть проходити за новим виборчим кодексом на новій територіальній основі на рівні громад і районів. Саме цим пояснюють нинішнє прискорення адмінтерреформи. Тож на виборах депутатів у місцеві ради будуть застосовуватися одразу дві виборчі системи. До 90 тисяч виборців застосовується мажоритарна система відносної більшості з голосуванням у багатомандатних виборчих округах. Обраними вважаються ті кандидати, які отримають більшість голосів виборців у своєму виборчому окрузі. Так обиратимуть депутатів сільських, селищних, міських і районних у містах рад, рад відповідних ОТГ, а також райрад. Понад 90 тисяч виборців – пропорційна система з відкритими партійними списками. Так обиратимуть депутатів обласних, міських рад та міських ОТГ. Також в Україні дозволили змінювати адресу голосування на виборах 2020 року. Так, на місцевих виборах українці зможуть проголосувати без прописки в паспорті. Для того, щоб змінити адресу голосування, необхідно звернутися до Державного реєстру виборців. Саме ця установа може зафіксувати виборчу адресу за місцем фактичного проживання виборця. Звернутися до органів Державного реєстру виборців, подати заяву і копію підтверджуючого документа, отримати повідомлення про зміну місця голосування, перевірити себе в списку виборців. У день голосування 25 жовтня з 8 до 20 години виборцю необхідно прийти на нову виборчу дільницю і проголосувати. При собі потрібно мати лише паспорт громадянина України. Ілля Колтунов та Ігор Луханін, Харківські звістя. Нетверезих водіїв штрафуватимуть, як і раніше, але за нормами Кримінального кодексу. Втім, судимості за керування автівкою у стані сп'яніння не буде. Подробиці дивіться в наступному матеріалі. Закон, який передбачає настання кримінальної відповідальності для нетверезих водіїв, набрав чинності 1 липня. Але 17 червня парламентарі ухвалили новий документ, який вводить поняття кримінального проступку, до якого й віднесли керування автомобілем у стані сп'яніння.
керування транспортними засобами в стані алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння, або під впливом лікарських препаратів, що знижують увагу та швидкість реакції, а також передача керування транспортним засобом особі, яка перебуває в стані такого сп'яніння чи під впливом таких лікарських препаратів, або відмова особи, яка керує транспортним засобом від проходження відповідно до встановленого порядку медичного освідування, караються штрафом від 1 000 до 2 000 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до 3 років. Ті самі дії, вчинені повторно, караються штрафом у розмірі до 3 000 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян з позбавленням права керування транспортними засобами на строк від 2 до 3 років. Водії не нестимуть відповідальності, крім штрафу та позбавлення права керування автомобілем. Склад кримінальних проступків сформовано за рахунок злочинів невеликої тяжкості, санкції яких не передбачатимуть покарання у вигляді позбавлення волі, плюс перенесення з КУпАП 130 статті відповідальності за керування транспортними засобами в стані алкогольного сп'яніння. Особи, засуджені за вчинення кримінального проступку, після відбуття покарання визнаються такими, що не мають судимості. Розслідування таких проступків вестимуть дізнавачі з органів Національної поліції. Юлія Біла та Євген Клочко, Харківські Ізвістія. Тож, наразі це вся інформація. Дякую вам за увагу. Залишайтеся з нами. До побачення.